Григір Тютюнник. Бушля. Одного разу, коли Арсен, як завжди, рибалив біля своєї верби, припустив дощ. Вода в річці зробилася сірою та непривітною. Перестало виспівувати й витьохкувати птаство всяк на свій лад. Лише дятел стукотів десь недалеко по корі сохлого дерева. Не клювало, бо в дощ риба залягає на дні і спить. Арсен прикрив голову та плечі лантухом, який завжди носив із собою про дощ, і дивився на воду. По ній густо витанцьовували дощові спочаки і здіймалися великі прозорі бульбахи. Дивився Арсен на той танок дощу по річці, та не щувся, коли й заснув. А тут летіла бушля, велика довгонога й довгошия птаха, що любить ховатися попід очеретом та лепешкою і вичікувати, доки мимо пливтиме рибинка, то вже вона її неодмінно вхопить своїм зубатим дзьобом. Покружляла бушля над Арсеном, а він і не зворухнеться, бо спить. Подумала, напевне, що то пень, та й сіла йому на голову. Сіла, учепилась кігтями в лантушину і теж задрімала під дощем. Довгенько так вони сиділи обоє. Арсен у човні, бушля на Арсенові. Ось уже й сонце крізь хмари проглянуло, і дощик ущух, і птахи знову заспівали. А вони сплять, розморило на дощ обох. Першою прокинулася бушля, кліпнула очима, звелася на ноги і збудила Арсена. Хотів був старий підняти голову, не сила, важке щось тисне її вниз. Тільки ворухнув рукою, щоб помацати, що воно за диво, а бушля як закричить: «Кай!» Мов людина, ударила крильми діда по вухах раз і вдруге, не зніметься, бо кігті в лантушині заплуталися. Аж похолов от страху Арсен, та й собі в крик: «Рятуйте ж, бо що воно за лиха година?» Бушля кричить, і Арсен кричить. А довкіл ні в лісі, ні на річці, ані лялечки, тільки луна котиться. Нарешті бушля таки злетіла, хоч і подряпала кігтями дідову голову. Побачивши птаху, що метнулася від нього понад водою, Арсен отямився, поторкав руками здряпану голову і сказав: «Я тобі пеньок, чи що?» І заходився мотати вудки. А вдома не втримався, розказав бабі про свою пригоду з бушлею. Посміялися вдвох, та й годі. І, може, пригоду цю забули б, якби Арсениха не переповіла її сусідці, а сусідка своїй сусідці. Доки все село взнало. Тепер, як іде Арсен вудити, рибалки гукають йому з-під круч: «Поспішайте, діду, поспішайте, бо ондечки над вашою вербою вже бушля кружляє, жде. Ану ж, діду, розкажіть, як ви з бушлею кричали». Арсен і не сердиться. Усміхнеться хіба, та й каже: «Отак і кричали. Вона по-своєму, а я по-своєму». Відтоді, по сей день, Арсена звуть у селі не інакше, як Бушля. Друже, ти на каналі «Наталені казки». Пишіть у коментарях, які саме казочки та історії ви б хотіли почути наступними.
Підписуйся на канал, тисни лайк і дзвіночок. Розповідай своїм друзям про нас. Па-па-па-па!